Ярнбомбінг або в'язане графіті. Саме таким вуличним дизайном займається майстриня Олена Попик. Упродовж літа у дворі будинку, що знаходиться у центрі Хмельницького на вулиці Володимирська, 65, вона обв'язує дерева. Дерева прикрашають в Європі вже давно. Це так ніби парковий дизайн, сучасний, парковий дизайн. І в Латвії, в Бельгії, в Вені. Я вирішила, чому б нас в Хмельницькому таке не втілити в життя. Ярн – це пряжа, а бомбінг – це бомбардування пряжі. Олена Попик каже, для оздоблення одного дерева їй треба 7-10 днів, щоб виготовити необхідну кількість елементів, і ще 2-3 дні, щоб обв'язати дерево. У процесі роботи майстриня експериментує. З окремих там квадратиків, кружечків, стрічок таких зібраних з окремих елементів можна в'язати просто стрічки. От повітряні петлі, а оце називається стрічкове мережево. От теж окремо в'яжемо такі гарні стрічки і потім підкладаємо голочкою, акуратно зшиваємо одне, друге, третє. От і виходить, або сюди, це вже я біля дерева міряю. Олена Попик каже, у кожній справі треба мати якісний інструмент. Для своєї діяльності вона використовує різнокольорові нитки, гачки, ножиці і сантиметрову стрічку. Також майстриня має набір голок, який підбирала самостійно. У мене є таких пару чарівних голок, як то кажу. Голка має бути товста. І от бачите, такий в неї кінчик, що вона дуже добре шиє. Старі циганські наші іголки. Голка має бути товста з великим вушком. Тоді краще краще шити. Вона так і називається. Трикотажна голка. Вона має бути товста з тупим кінцем і товстим вушком. Окрім інструментів, для такої справи важлива кольорова гама. Кольорову гаму я підбираю від настрою. Але взагалі-то мають бути яскраві кольори, щоб їх було здалеку видно, щоб людина подивилася і сказала, світ прекрасний, гарний світ, гарний, і життя прекрасне. Олена Попик розповідає, в'язати навчилася з 8 років, з того часу не полишає улюбленої справи. В'язання взагалі – це такий творчий процес. Я забував про це на світі, коли я сідаю в'язати. Мене може щось там, я можу захворіти, мене може щось боліти. Але коли я сідаю в'язати, абсолютно все зникає. От є я, є мої нитки, є мій гачок або спіці, є гарний настрій. В'язання – це сила. Олена Попик за допомогою техніки ярнбомбінг оздобила 5 дерев у дворі будинку, що знаходиться на вулиці Володимирська. Попереду майстрині є нові творчі задуми у дворах Хмельницького. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.